Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Давайте поговоримо про те, ким вона заселить Україну. Що відбувається? Гучні заяви представників влади з одного боку натякають, що треба повертати українців, а з іншого, що щось відбувається з тим, що буде пом'якшені норми міграційного законодавства. То що у нас попереду? От про це та іншого будемо говорити з економістом, фінансовим аналітиком Олексієм Кущем. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю. Пане Олексію, скажіть мені, будь ласка, а я взагалі вірно розумію, що от всі ці питання, як завжди, навколо грошей. І саме тому це і відбувається. Бо, ну давайте відверто, от деякий час назад, це десь 2 тижні, почали системно знову прогрівати інформацію на тему країні потрібно 300-400 тисяч мігрантів на рік. 300-400 тисяч. Я, значить, спочатку побачив, думаю, ну, знову якась кампанія. Потім дивлюсь, очільник Офісу президента виходить і робить заяву про те, що, ну, треба пом'якшувати якось міграційну політику чи що ще, і навіть з'являється перелік країн, які є країнами міграційного ризику. Це Афганістан, Непал, ну там величезна кількість. Так про що йде мова? Що у нас зараз відбувається? Нас почали знову прогрівати, чи навпаки, нам кажуть, що це єдиний варіант. А це справді єдиний варіант? Ну, варіант, очевидно, не єдиний, але цю тему я б все ж таки розділив на декілька таких підтем. Ну, по-перше, дійсно, у нас так вже склалося за багато десятиліть, що у нас політичні еліти, вони рентоорієнтовані, фактично, тобто орієнтовані на збирання і перерозподіл фінансових рент. А фінансові ренти вони збирають або всередині економіки за рахунок різних схем, там, наприклад, ті ж там схеми з ПДВ чи з експортно-імпортними операціями, транспортом, енергетикою, або збирають за рахунок так званого зовнішнього контуру, тобто за рахунок зовнішніх кредитів, грантів і різних фінансових потоків, які йдуть від наших партнерів. Тому вони завжди отак от налаштовані на фактично на збирання цих фінансових рент, перерозподіл їх між декількома групами впливу. Там з десяток, півтора десятка таких груп впливу у нас нараховуються, які перерозподіляються фінансові ренти. Ну, як колись казала міністр охорони здоров'я Супрун, принцип реформи системи охорони здоров'я, гроші ходять за пацієнтом. В даному випадку у нас, можна так сказати, що у нас правлячі еліти політичні, вони ходять за грошима і фактично орієнтовані на от такі фінансові потоки. Тому, звісно, що якщо буде суттєвий фінансовий поток під цю програму міграційну, то вони будуть, очевидно, цю тему прогрівати і активно просувати. Тут вибачте, що вас переб'ю, хочу невеличке уточнення. Так. Давайте відверто. У нас дійсно політичні еліти, не всі, але в великій кількості, орієнтовані на те, щоб монетизувати своє знаходження у владі. У нас дуже часто люди приходять в парламент, в президент, куди завгодно, не маючи нічого, маючи, наприклад, звання червоний директор, а потім нормально живуть на острові Капрі, в Ніці, Монако чи десь ще, а зять у них стає мільярдерами. Дивний збіг обставин, але це українські реалії. І тут ви кажете, що зараз оця історія, коли почали прогрівати інформацію про те, що треба українцям завозити мігрантів, це може бути знову пропозиція з боку когось, хто готовий платити ці гроші. Я не можу зрозуміти, а хто готовий платити гроші? Чи ми вже як Туреччина, яка отримувала за сирійців, щоб вони залишалися в Туреччині? Що відбувається? Можете пояснити мені? Так, зараз спробую пояснити. Дійсно, дуже багато наших представників політичних еліт, мабуть, найулюбленіша пісня була «Хай тобі не сниться Пальма де Майорка», тому також Ніцца. Тому саме от така система рентоорієнтованих еліт у нас і склалася за ці десятиріччя. І тепер переходимо до теми, кому ж це може бути вигідно і як взагалі це може працювати. Ну, по-перше, я б хотів звернути увагу, що є досить чіткі маркери, як розганяються грантоорієнтовані теми.
Тобто, перша ознака, якщо про це починають говорити чиновники, починають говорити науковці, це починають обговорювати в академічних інститутах, на конференціях, на круглих столах, випускати аналітичні різні там звіти, доповіді. А про це починають говорити лідери суспільної думки. Це перші ознаки саме грантового прогрівання теми. І в даному контексті я бачу ці чіткі маркери цього грантового прогрівання. Чому? Тому що під час війни є величезна кількість дуже важливих тем, які треба обговорювати. Якщо під час війни з'являється оця тематика з мігрантами, яка абсолютно недоречна зараз, то очевидно, що є якийсь запит на цю тему. Вона просто так не могла з'явитись. Тепер почнемо переходити до того, що це може бути. По-перше, я не вірю в масштабну трудову міграцію з країн глобального півдня в Україну з декількох причин. По-перше, у нас величезна деіндустріалізація відбулася. Дійсно, от зараз на ринку праці є суттєвий дефіцит, але у нас на ринку праці спостерігається суперечливі тенденції. З одного боку, дефіцит певних спеціальностей, але це дефіцит переважно висококваліфікованих професій, фахівців, інженерів, технологів. А з іншого боку, у нас, наприклад, якщо брати економічно активне населення, то 15%, 10-15% – це безробіття. І значна частина безробіття в сегменті внутрішньопереміщених осіб. Тобто у нас тут не початий край для того, щоб взагалі нашому уряду робити ці програми зайнятості населення, і у нас є внутрішні резерви, які можна людського капіталу, яким можна залучати в економіку, але не в тому форматі, як зараз запропонував в Києві у вигляді примусової праці. Ні, трудові лагеря ми навіть не обговорюємо. А в мене є інше запитання. Тож, вибачте, що знову перебуваю, але хочеться уточнення. У України є власний ресурс не завозити 300-400 тисяч щороку мігрантів, а можна скористатися власним ресурсом саме внутрішнім. Навіть не треба, скажімо, сподіватися на тільки зовнішнє, що українці повернуться, але це теж деякий відсоток, тому що, наприклад, Елла Лібанова каже, що все ж таки близько 30% від виїхавших, десь приблизно 7 мільйонів, тож 2 мільйона повернуться. І ми можемо казати тоді, що завдяки цьому ми можемо погасити цю проблему. Чи це тільки гіпотетичне припущення? В тій моделі економічного розвитку, яка в нас зараз є, звісно, що можемо погасити цю проблему. Знаєте, індустріальна модель розвитку ще невідомо, коли у нас взагалі з'явиться. Для цього потрібні зовсім інші політики і зовсім інша політика. У нас уряд досі на 5-му році війни не спромігся запровадити системну промислову політику. Вони взагалі не знають, що таке промислова політика. Тому про модернізацію, про індустріалізацію ще там можна декілька років не говорити, а от в тій економічній моделі, яка зараз існує, так, якщо перерозподілити існуючі ресурси, можна, в принципі, ринок праці, він буде збалансований. Тут важливо сказати, скільки за останній час було відкрито технічних і технологічних учбових центрів в Україні? І практично відповідь така: майже нуль. Тобто, в чому проблема? Що під час війни величезна кількість людей чому опинилась без роботи? Тому що за тим фахом, який у них був до повномасштабної війни, вони не можуть працювати, новий фах вони не можуть здобути. А держава мала б, Міністерство освіти в цій ситуації розгорнути мережу освітних, технологічних і технічних центрів перекваліфікації, де люди могли б здобувати нові технологічні навички, але такого практично у нас немає. У нас повністю відсутня технологічна і технічна освіта як клас освіти взагалі. А тепер йдемо далі. Тобто в тій моделі, в якій ми зараз живемо, ми можемо перерозподілити ресурси, якщо була фахова політика, промислова політика і освітня політика, щоб вони поєднувалися, і була б синергія цих двох політик, ми могли б свої проблеми закрити. Тому і крім того, ми розуміємо, що зараз під час війни високі ризики, мало хто поїде на нас, а після війни знову ж таки глобальний світ не стоїть на одному місці, він поступово розвивається, деякі країни, до речі, глобального півдня розвиваються досить динамічно, тому тут, знаєте, ще питання, хто куди поїде. Тут багато українців зараз з'являються у В'єтнамі, працюють в Китаї, в країнах глобального півдня.
а не навпаки. Тому тут ще питання. Тепер переходимо до післявоєнного часу, якщо у нас з'являється оця модель. Ні, все ж таки, щоб закрити цю тему. От Буданов, коли казав, він казав, Україна перегляне перелік країн, ви якраз зачепили це, міграційного ризику для усунення дефіциту на ринку праці. До списку з 70 країн входять там Афганістан, Бангладеш, Нігерія, Ефіопія, Пакистан, інші. Але я розумію, ця заява пролунала з двох причин. По-перше, українці не хочуть, щоб замість них в Україні жили мігранти. Бо битися за Україну повинні українці, а жити замість нас повинні хтось інший. Це якось ненормально. По-друге, але заява з Буданова звучить доволі смішно, тому що якщо прибрати, наприклад, всі ті країни, про які він каже, то залишиться, ну, наприклад, Німеччина, Канада, Ізраїль, Польща, Естонія, Італія, Іспанія, Австралія, Японія, США. Але ці люди звідти поїдуть одиниці до України. Давайте відверто. Зараз одиниці, навіть не сотні. Так от, він хоче пом'якшити цей режим, чи він хоче зробити його ще більш жорстким? І якщо пом'якшити, то для чого? А жорстким це орієнтуючись на якісь сегменти в Україні. Бо в мене велике запитання, що зараз відбувається? Те, що йде прогрів інформаційного поля, я бачу. Я не можу зрозуміти головне, хто стоїть за цим, кому це потрібно. Тому що якщо мені казати про внутрішні ресурси, от я говорив з великими, скажімо так, роботодавцями, і вони кажуть, що дійсно в них є проблема. Люди не хочуть йти працювати, наприклад, на ту зарплатню, яку вони пропонують. Але хто гарантує, що на ту зарплатню піде який бангладешець, якому треба ще жити в Україні, знімати квартиру, годувати себе, відправляти щось собі в Бангладеш, і більше того, я не дуже впевнений, що він зможе асимілюватися в Україні. То все ж таки, хто за цим стоїть, це перше. І друге, якщо у нас є внутрішній ресурс, нафіга підіймається ця тема? Да, ми зараз підійдемо до цього, але там зараз ми інтерпретуємо зараз заяви керівника Офісу президента, а тут краще було б, щоб він сам розтлумачив, що він мав на увазі. Тому в цьому плані досить важко тлумачити. Якщо ця заява прозвучала на засіданні СЕО-клубу, то я думаю, що вона прозвучала в контексті дефіциту робочої сили. Відповідно, якщо вона прозвучала в контексті дефіциту робочої сили, це означає, що буде послаблений певний режим видачі так званих дозволів на працевлаштування в Україні, які, до речі, зараз вони видаються досить обмеженим числом, там декілька тисяч на рік, невелике число, яке видається, це мається на увазі офіційно. До речі, я коли аналізував, хто ж до нас може поїхати зараз от в контексті дисбалансу там, заробітних плат, рівня життя, якщо прибрати фактор війни, тобто фактор війни за дужками залишити, а розглядати суто економічні індикатори залучення трудових мігрантів, у мене небагато країн залишилося в Азії, в цьому розрахунку і в Африці, звідки могли б до нас поїхати люди з урахуванням дисбалансу рівня життя. Там виходить, що тільки з Демократичної Республіки Конго і Судану, якщо брати Африку. Якщо брати Азію, то це там, наприклад, Афганістан чи Сирія. Але в Сирії зараз ситуація почала налагоджуватися теж досить сумнівно. Але з цих країн, особливо якщо брати африканські такі країни, як Демократична Республіка Конго чи Судан, там робоча сила буде досить низькокваліфікована, там висококваліфікованих фахівців дуже мало, які могли працювати, наприклад, в промисловості. Тобто це буде така робоча сила, яка може працювати на роботах, де не вимагається висока кваліфікація. Але ми тут підходимо до найцікавішої теми. Для чого взагалі ця тема починається? Вона явно починається не для того, щоб обґрунтувати там видачу 10 тисяч дозволів на працевлаштування чи 20 тисяч з азійських чи африканських країн, які хочуть працівників, які хочуть завести деякі українські роботодавці на свої підприємства. Такі приклади вже є. Очевидно, це прогрів є більш великою темою. І мені здається, що цей прогрів йде в контексті перспектив завершення війни. Тобто війна, в принципі, вона тут важко прогнозувати і цикл по часу, але багато вже аналітиків, експертів, вони вже відчувають, дають такі прогнози, що там рік-два, і, скоріше за все, війна може завершитися. І тоді фактично виникає, після війни виникає тема досить суттєвої мігрантської кризи в Європі, в Європейському Союзі, яка зараз тільки починається.
а з урахуванням тих процесів, які на Близькому Сході йдуть, і там ситуація досить непевна і може бути суттєва дестабілізація, Європа може зіткнутися з декількома хвилями міграційних потоків з Африки, з Азії. І, відповідно, вся міграційна криза, вона може в Європі суттєво посилитися. Ми пам'ятаємо, як там, наприклад, сирійська тема, вона досить була чутлива для тієї ж Німеччини. Тому, в принципі, Європа зараз розглядає, і це є дуже такий сталий тренд міграційної політики. Він стосується не тільки Європейського Союзу, він стосується і Сполучених Штатів Америки. І розглядаються країни, куди можна було висилати або депортувати незаконних мігрантів. Ну, наприклад, Сполучені Штати Америки зараз там депортують в деякі латиноамериканські країни. Європа, до речі, підписує угоди з деякими африканськими країнами, такими як Уганда, Кенія, щодо депортації незаконних мігрантів. Тому я думаю, що це може бути частиною чи початком такого великого проєкту, які можуть бути запроваджені, тому що логістичне плече з Європи до України, воно досить невелике. І в Україні можуть бути створені отакі центри для депортованих незаконних мігрантів. І, в принципі, а далі вони будуть просто частково, будуть програми часткової їх асиміляції, тут працевлаштування, і Європа буде платити за це гроші. Так само, як вона, от ви дуже влучний приклад навели на початку нашої передачі про Туреччину. Так само Туреччина фактично вона створила табори для сирійських біженців на декілька мільйонів осіб, і вона брала з Європи десь по 5 мільярдів євро на рік за утримання цих біженців, щоб вони не йшли далі. В принципі, така сама схема може бути застосована і відносно України. Тобто нам скажуть, що якщо ви хочете заслужити європейське майбутнє, то давайте включайтеся в європейську програму, допомагайте нам подолати міграційну кризу, ми будемо вам по 200, по 300 тисяч осіб висилати цих мігрантів, а ви, наприклад, будете їх утримувати, там частково якось соціалізовувати у себе. Ми будемо давати, європейці мається на увазі, на це гроші. Європейці розуміють, що для них це буде набагато дешевше, ніж утримувати цих мігрантів у себе. Ну і ризики значно менше. Тому, в принципі, такі перші приклади, до речі, таких таборів, вони були в країнах Балтії створені, але там вони не показали такого ефекту, але я думаю, що будуть спроби таки створити щось подібне в Україні. Я думаю, що те, що ми зараз спостерігаємо, це от прогрів цієї великої такої міграційної теми, яка буде актуальною через 1-2 роки. Дивіться, давайте по черзі, але спочатку я звернусь до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Я дякую вам, що ви не забуваєте ставити вподобайки, коментувати, поширювати, підписуватись. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи сприймаєте ви як це загрозу або як можливість? Напишіть, подивимось, кого більше. І друге, напишіть, як завжди, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де країна, селище, місто, регіон. Пишіть, як завжди, звідки ви спостерігаєте за цією дискусією. Ну і не забувайте підписуватись, це дуже важливо. Підпишіться як на цей канал, так і канал Аналітика Куща, тоді більше будете знати, бо пан Олексій постійно наповнює свій канал інформацією. Пане Олексій, дивіться, в мене є знову уточнюючі питання, тому що ви сказали, що їх будуть перекидати в суди, в такі лагеря міграційні, але я бачив в Туреччині, це не міграційний лагерь, це скоріше резервація. Ну, я відверто кажу, як є. Це перше. Друге, я бачив сирійців в Німеччині, в різних містах вони майже не асимілюються. Це дуже цікава ситуація. Більше того, це проблема для самих німців, і вони це визнають. До речі, німці кажуть, що переважна більшість сирійців саме і є тою історією, яка стала проблемою для сприйняття міграції. Бо раніше такого не було. Наприклад, з тими ж самими турками німці вживаються нормально, і багато десятиріч. Але сирійці показали, що вони не просто не хочуть асимілюватися, а вони ще й перетягають величезну кількість своїх родичів і далі садяться на соціал і все. І більше їх нічого не цікавить. Вони народжують дітей, отримують все, що можна, ну і плюс кримінал такий великий. Наприклад, коли я був на сесії ПАРЄ нещодавно у Страсбурзі, то говорив з місцевими чиновниками, в них там місцеві розбірки за наркотрафік між афганцями і сирійцями. І це так, для розуміння. Французів в цьому нема взагалі.
Тому, скажімо так, перспектива дуже дивна. Мені здається, що на це в Україні мало хто погодиться, бо створювати внутрішню проблему, заздалегідь розуміючи наслідки, ти повинен бути або дуже меркантильним покидьком, або абсолютним ідіотом. Ну, в українці не є не перше, не друге, і тому я маю сумніви. Яка вирогідність того, що підуть таким шляхом? Це перше, бо Туреччина, наприклад, на цьому тупо заробляє. Ну, це бізнес, це великий глобальний бізнес. Витрачають, наприклад, 3 ярда, 2 ярда кидають в кишеню. І друге питання, яке тут же хочу поставити, я маю особисто сумнів, що ті люди, які будуть заїжджати з Сирії, вони будуть асимілюватися. Я навіть не про українську мову, не про українську культуру. Я про те, що є відверта загроза. В середньому в сирійській сім'ї 3, 5, 7 дітей. У українців, дай Боже, 2. От я чесно кажу, ми ж бачимо це. У нас дуже негативна демографічна ситуація. Дай Боже 1. 20... Що? Дай Боже 1, а не 2. Я ж теж кажу, дай Боже, щоб хоч 2 було, хоч 2 було. Да. За 20 років тут точно українці залишаться? Я просто можу прорахувати це. Мені це не важко. Якщо говорити про Туреччину, так, і Туреччина фактично використала європейські кошти, тому що вона в будь-якому випадку зіткнулася з проблемою сирійських біженців, а тут вони ще, і вони тоді просто витрачали на це свої власні ресурси, а так вони налякали європейців і на цьому заробили, і не втратили свої гроші, і щось заробили, щось додаткове. У нас зовсім інша ситуація, тому що відповідно оцей потік депортованих мігрантів, він буде йти з Європи, і це не природній шлях міграції через Україну. І тут, що важливо розуміти, по-перше, Європа зараз, це така глобальна тема, вона зараз йде до суттєвої економічної кризи, постійно балансує на грані рецесії. Взагалі можна сказати, що в Європі відбувається системна криза в якому сенсі? В сенсі економічної моделі розвитку. Тобто ця модель соціально-ринкового капіталізму, який зародився в Німеччині, так званий рейнський капіталізм, потім його назвали скандинавський соціалізм, ця модель почала давати такі суттєві збої. І зараз Європа буде суттєво переглядати питання соціальної політики і політики відносно мігрантів. І це, до речі, якщо подивитись на передвиборчі програми різних партій європейських в різних країнах, в Німеччині, Франції, в Нідерландах, в Австрії, в Польщі, в Угорщині, от в Італії тема незаконних мігрантів, вона займає одне з чільних місць в передвиборчих програмах, особливо в опозиційних партіях. Тому ця тема, вона в рейтингу проблем, з якими стикається Європейський Союз, вона знаходиться десь на першій, другій сходинці. Тому, відповідно, Європа буде намагатись знайти якесь системне рішення. Тому що розвозити мігрантів літаками по 100-200 осіб в країни, які потім їх не приймають, це дуже дорого і це неефективно. Тому Європі треба знайти якийсь механізм, який можна масштабувати. Тобто механізм, який здатний масштабуватися. Ну і відповідно, якщо подивитися, такий механізм вони можуть створити тільки в Україні, тому що більше важко знайти таку локацію, де вони могли б розміщувати значну частину мігрантів. Я з вами погоджуюсь, що українське суспільство воно досить критично налаштовано до таких проєктів. Але, як я вже казав, якщо під це будуть підв'язані великі гроші, то певна частина рентоорієнтованих політичних еліт, вона може, в принципі, спробувати ці гроші освоїти і ці теми просувати. Це по-перше. По-друге, зараз ми спостерігаємо не фінальну частину цієї програми, ми спостерігаємо своєрідне промацування суспільних настроїв. Тобто постійно закидуються оці тези щодо мігрантів, і потім певна пауза, і потім робиться певний зріз соціологічний щодо реакції суспільства. Таким чином тестується реакція суспільства на цю тему. Якщо реакція суспільства буде досить критичною, негативною, будуть спробувати зайти з інших сторін. Ну, а звісно, що якщо буде масштабний спротив суспільства, то тоді, звісно, такі проекти реалізовані не будуть. Але
намагання і величезні гроші під це будуть виділені. Це можна вже спостерігати, і скоріше за все таки буде. І Європа може, до речі, підв'язати під цю тему і взагалі тему європейської інтеграції України. Тобто сказати, що, наприклад, Україна перед тим, як стати там членом Європейського Союзу, має виконати от певні умови, в тому числі там стати частиною європейської міграційної політики. Це можна назвати красиво. І можна подати от під таким соусом, що Україна приєднується до європейської міграційної політики. Відповідно, в кожній європейській країні є табори для мігрантів, які незаконно прибули в ці країни. Такі табори можна спостерігати і у Франції, і в Німеччині, вони скрізь є. А Європа скаже, а чому так доділо, якщо Україна хоче стати членом Європейського Союзу, чому в Україні таких не може бути таборів? Ну і відповідно це може бути підв'язано під тему європейської інтеграції. Тому тема така досить небезпечна і в перспективі вона буде лише посилюватись. Тобто те, що ми бачимо зараз, це такі пробні кулі, які закидуються для тестування реакції суспільства. Тут все ґрунтовно розібрали, супер. З цим питанням можна переходити до наступного, бо воно пов'язане з першим. Бо Буданов декілька днів тому закликав створювати необхідні умови для повернення наших громадян за кордону. Масове повернення українців додому можливо лише за умови комплексного підходу, що включає безпековий та економічний фактор. Ні, тут я погоджуюсь з ним на 100%. Більше того, разом з Євгеном Магдою ми в березні 22-го року, зверніть увагу, в березні 22-го року пропонували алгоритми взаємодії з біженцями, адвокацію, комунікацію, всі питання, мотиваційну складову, взаємодію. Це була велика робота. Ну, в Офісі Президента сказали, що не на часі не потрібно. Зараз вони шукають є, що робити. Це дуже смішно. Але що значить створювати сьогодні необхідні умови? Це він фактично закликає позбутися Зеленського, бо при цьому президенті українці повертатися не будуть. Виїжджати будуть, а повертатися ні. Сьогодні українці виїжджають саме не стільки через війну, скільки через ті умови, які створює Зеленський для життя в країні. І навіть Міндіч поїхав, до речі, і не повертається. Якщо він Міндіча не може повернути, як повернути інших? То в мене запитання. А як будуть створюватися ці умови і за якого сценарію українці реально почнуть повертатися? Що пропонувати? Бо є частина людей, яка каже, пропонувати треба умови і перспективи. Є інші, які кажуть, треба пропонувати можливість самореалізації їм і дітям. І головне питання, якщо вони не повернуться, а хто буде за деякий час платити пенсії тим людям, які залишились в Україні? Ну, тут якраз тезу Буданова дійсно можна повністю підтримати щодо повернення українців. Я скажу. Тому що я писав про це ще декілька років тому, дуже багато статей на цю тему. Я казав, що в принципі, якщо розглядати, як Україні подолати демографічну кризу, можна так сказати, що демографічна криза для нас є зараз національною катастрофою з урахуванням масштабів цієї демографічної кризи. Тому в даному випадку ми знаходимося вже за точкою неповернення. В якому сенсі? Що за рахунок природних факторів, тобто збільшення народжуваності, ми вже демографічну кризу не подаваємо. Ми вже просто за точкою неповернення. Це нереально. Зараз, навіть якщо там українці почнуть народжувати по 4-5 дітей, ситуація в найближчій перспективі вона не зміниться, тому що є там так звана демографічна піраміда, яка у нас демонструє досить суттєві структурні дисбаланси. І відповідно от таких от природних вже факторів збільшення чисельності населення вони вже не існують. Або вони існують, але не дадуть швидких результатів, які нам необхідні для того, щоб цю кризу подавати. Тому з точки зору мігрантів з інших країн, ми вже цю тему розглянули. Це абсолютно недоцільна для нас історія з багатьох факторів. Тим більше, що якщо ми маємо таку величезну українську діаспору, тим більше, яка утворилася величезна частина цих українців, які живуть за кордоном, вони виїхали в останні роки під час повномасштабної війни. Просто абсолютна дурість і недбальство шукати де-інде мігрантів,
якщо у нас є отакий величезний ресурс українців, які живуть за кордоном. Тому єдина можлива програма, яка може подолати демографічну кризу в Україні, це репатріація. Або, як в Ізраїлі казали, алія. Алія в перекладі з івриту означає сходження на гору. І, до речі, тут ситуація з чимось схожа з нами, тим, що після війни судного дня в 73-му році в Ізраїлі зрозуміло, що існує величезний диспаритет в чисельності населення між арабськими країнами і Ізраїлем. Якщо Ізраїль буде невеличкою країною за чисельністю населення, то ситуація буде для нього погіршуватися. Як казав Ясір Арафат, що наша зброя в чреві наших матерів. І тоді в Ізраїлі почалася, по-перше, внутрішня програма з підвищення народжуваності. Дійсно, у них коефіцієнт фертильності досить високий. Але найбільший притік населення стався за рахунок саме репатріації. Були створені цілі державні структури, які займалися репатріацією населення, в тому числі з Радянського Союзу. І внаслідок цієї алії декілька мільйонів з Радянського Союзу, там і з інших країн. Чисельність населення Ізраїлю з 3 мільйонів, це станом на 73-й рік закінчення війни судного дня, станом на зараз населення зросло до 10 мільйонів майже осіб, тобто втричі. І це дала переважно саме народжуваність, так, але переважний внесок дала репатріація. Тому у нас має бути своя алія, своя репатріація, але звісно, що вона може відбутися за рахунок декількох передумов. Перша передумова – це за рахунок позитивних стимулів. Позитивними стимулами є, по-перше, дійсно вирішення питання безпеки, по-друге, це позитивний сценарій майбутнього в довгостроковій перспективі, а цей позитивний сценарій формується за рахунок ефективної моделі розвитку і ефективної проєктності розвитку. Тобто тільки тоді, коли українці побачать, що країна дійсно розвивається і має перспективи, і вона йде, скажімо так, за ефективним шляхом розвитку, тоді вони почнуть повертатися, тому що будуть для цього створені відповідні умови. Тому це перше. І друге. А друге питання, воно досить важке, тому що воно полягає в психологічній площині. Я зараз бачу, що дуже багато політиків починає використовувати це розподіл українців на тих, хто залишився, на тих, хто поїхав. І це може бути використано. Але ж це створює міну, фактично, яка вибухне з часом. І так, це... Так, ви абсолютно правильно кажете, тому що це нераціональна тема, це суто ірраціональні такі чуттєві прояви, суто психологічного фактору. І політики деякі спекулюють на цих психологічних факторах, на цих ірраціональних почуттях, а вони починають теж намагатись заробити собі певні бали електоральні серед електорату, підігруючи. У нас завжди політтехнології чомусь вони дуже часто спиралися саме на розділення, на фактори розділення, на фактори об'єднання. Це ж легше, завжди стравлювати легше, ніж будувати і пропонувати. Почекайте, це ж було завжди. Навіть влада гралася в порохоботи і зеленоботи. От це ж улюблена історія. На жаль, замість того, щоб об'єднувати, до речі, ми це з Магдою пропонували, об'єднувати навколо спільної боротьби за Україну тих, хто залишився і тих, хто поїхав, замість цього влада взагалі відсторонилася, хоча створила Мін'єд, і це Мін'єд був дуже неуспішний, незважаючи на назву. Єдиний, кого вони повернули, це був міністр цього Мін'єду Чернишов, і то під охороною ГУРа до кордону, а після СБУ, бо інакше б вони не повернули його. Я вибачаюся, якщо кожного українця будуть так повертати, ніяких грошей не вистачить. Да, мотивації теж. Це, як кажуть, штучний товар. Штучний товар дуже має високу ціну. Хендмей, можна сказати, не серійне виробництво, а хендмей. Це класика політтехнології, це розділення. Тому тут треба просто, щоб хтось проговорював ці раціональні речі, і їх треба проговорювати, перш за все, з населенням, яке зараз знаходиться в Україні. Чому? Тому що треба оці всі емоціональні речі забути і об'єднатися заради майбутнього успішного проєкту. Чому? Тому що пройде 10, 15, 20 років, оці емоції вони залишаться в минулому, а хтось же має тим, хто зараз залишився в Україні, через 10-15 років, хтось же має цим українцям, які залишилися, виплачувати пенсії. А от пенсії якраз можуть виплачувати ті, хто повернуться, і їх діти. Тобто це суто прагматичний, раціональний фактор.
Вам можливо, наприклад, там комусь можливо з емоційної точки зору хочеться щось там сказати щодо того, що там висловити якісь там критичні зауваження відносно тих, хто поїхав за кордон. Хтось може захотіти таке висловити, але все це емоції. А емоції, вони не за рахунок емоцій не можна сплачувати пенсію. Емоції не конвертуються в гроші. Тому а пенсії через 10-15 років тим, хто зараз знаходиться в Україні, зможуть виплачувати тільки українці, які повернуться, і їх діти. Тобто це просто треба зрозуміти. Це аксіома, і від цієї аксіоми відійти буде неможливо. І в Ізраїлі, до речі, це зрозуміли, і вони навіть йдуть на певні державні стимули для тих, хто повертається в перші роки повернення. Хоча, наприклад, тим, хто живе в Ізраїлі, може теж бути так, вони можуть критично сказати, а чому це тим, хто от тільки зараз повернувся в Такого Ізраїль? немає. Я вивчав цю історію, по-перше, дуже добре. Такого немає. Більше того, в Ізраїлі кажуть, що країну треба навпаки збільшувати по можливості за рахунок тих, хто приїжджає. І коли во Франції, наприклад, декілька років тому піднялася хвиля антисемітизму, ми пам'ятаємо, а саме через арабські такі протести, через це Ізраїль розгорнув неймовірну кампанію мотивацію переїзду до себе. І коли вони там залучили 30 тисяч людей, щастя для країни було неймовірно. Ще раз кажу, 30 тисяч. Компанія була на десятки мільйонів євро. Але Ізраїль досягнув результату. Кількість населення Ізраїля збільшилась. Більше того, вони розуміють, що будуть нові діти. А значить, економіка буде працювати. А значить, буде кому служити в війську. А значить, це все працює. І головне, в Ізраїлі завжди кажуть, нам не важливо, хто, звідки, як. Головне, щоб це був наш. Це правда. І вони кажуть, що євреї як соль. Навіть якщо в соль додати трохи трави, вона все одно залишається солоною. Так і тут. Але є ж і більш цікаві досвіди. Наприклад, Естонія. Коли років 10 тому в Естонії кількість населення впала менше, ніж на 1 100 000, вони побачили, що естонці від'їжджають. Від'їжджають в Фінляндію, виїжджають до Німеччини, виїжджають до Британії, до Норвегії. Вони почали запускати мотиваційні програми. Кредити дуже низькі для тих, хто повертається. А для тих, хто в країні, не було таких кредитів. Це було окремі. Але була умова. Ти повертаєшся в Південну Естонію, яка якраз залюднила. Більше того, там була величезна кількість будинків, квартир вільних, які можна було забрати. Будь ласка, пропонувалось це. Мотивація при народжуваності. Там і додаткові премії, і виплати, і допомога. Там стільки всього було, аби народжували. І коли в результаті цього не тільки повернулись, але й піднялась народжуваність, то вже більше, ніж 1 300 000. Нам здається, 200 тисяч, та скільки там тих людей? Хочу пояснити, це 20% населення країни. Вони збільшили, ви в відсотках рахуйте. Тут треба так само. І коли естонців запитували, головна причина ваша повернення до країни – це те, що гроші пропонують, те, що локації пропонують, створюють підприємства окремі саме там, в Південній Естонії. Ні. Це можливість самореалізуватися вдома при допомозі держави. От це дало додаткову синергію. І це Естонія отримала результат. Чи може варто вчитися такому? Це найголовніший фактор і найголовніший стимул, тому що вдома за допомогою держави ти можеш реалізуватись краще, ніж в іншій країні, де у тебе таких можливостей не буде. І це, до речі, один з інструментів такої м'якої сили, репатріації, тобто коли люди починають повертатися. Тому тут треба просто, щоб така раціональність, прагматизм перемогла в нашому суспільстві. Відповідно, люди зрозуміли, що якщо Україна буде знелюднена, то через 10-15 років нема вже буде кому працювати і платити пенсії. Тому треба, щоб хтось платив пенсії, треба повертати людей і їх дітей для того, щоб вони тут працювали і могли через ту ж саму солідарну систему пенсійну виплачувати ці пенсії. І тому що у нас насправді, про що демографи не говорять, але ситуація дійсно вона на межі критичної. Тому що у нас, якщо подивитись, наймолодше населення, там від, як кажуть демографи, від 0 до 5 років, декілька мільйонів осіб. Якщо взяти коефіцієнт фертильності на рівні 0,7-0,8, ми маємо зрозуміти, що там це 1 мільйон дівчат, які виростуть, вони народять там 700 тисяч дітей в кращому випадку.
а потім ці 700 тисяч з них знову ж таки буде 350 чи там 400 тисяч дівчаток, які народять ще менше дітей. І відповідно через 2-3 демографічні ітерації, 2-3 покоління ми взагалі можемо заснути як нація. Тобто в кінці 21 століття українців може залишитися за такої динаміки менше 10 мільйонів, і це будуть переважно люди пенсійного віку. І це буде катастрофа насправді, тому що ми займаємо таку територію з точки зору геополітичних ризиків, яка потребує досить міцної економіки і досить чисельного населення, яке буде здатне цю територію захищати. Тому в даному випадку тільки репатріація, вона має стати як частина національної ідеї. От репатріація населення, і це має бути дійсно частина масштабних політичних, економічних проєктів майбутнього уряду, тому що там на цей уряд сподіватися марно. А от в майбутньому, коли з'являться в уряді люди, які будуть розуміти масштаб цих викликів, я думаю, що це може стати одним з наріжних каменів державної політики, і це має стати одною з частиною національної ідеї, саме от воз'єднання росіяного українства, тому що і взагалі солідарний проект, республіканський солідарний проект в Україні для того, щоб українці змогли вижити в цьому бурхливому світі, який ми зараз спостерігаємо, спалахує в різних точках геополітичних цей світ. Тому тут тільки от такі проекти солідаризації і репатріації, вони можуть спрацювати і дати ефект майбутнього відновлення країни. Я погоджуюсь з вами, я хочу знову привести приклад Ізраїлю. В Ізраїлі навіть під час війни демографічний індекс збільшився. Народжуваність збільшилась, і це історичний факт, зараз це доведено. Більше того, в Ізраїлі народжуваність – це національна ідея. Я майже не знаю, хоча в мене величезна кількість друзів в Ізраїлі, я майже не знаю нікого, не знаю, в мене немає таких там друзів, в якого є тільки одна дитина, мінімум 2. 3, 4, 5, переважна більшість 3, переважна більшість. 2 є у деякого, але і це вважається нормою. Більше того, це культура, коли в тебе повинно бути багато дітей, і діти повинні стати культом. Для них повинно бути все. І от тоді щось зміниться. Друзі, я дякую, що ви дивитесь цей ефір. Я дякую, що ви підписуєте, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Окрема подяка вам за те, що ви чуєте, і ви активні. Хочу нагадати, що буду вдячний, якщо ви підпишетесь не лише на мій канал, а ще й на телеграм-канал пана Олексія. Називається він «Аналітика Куща». Заходьте в опис цього відео, дивитесь на посилання, тицяйте і підписуєтесь. І буде всім нам щастя. Ну, не знаю, може і щастя, а знати будете значно більше. Але... Пане Олексію, останнє запитання, таке, скажімо, не стільки уточнююче, скільки фіналізуюче. Україна справді зараз на першому місці у світі за рівнем демографічної кризи. Ми вмираюча нація, це страшне. Путін досягнув головного. Він запустив ту кризу, яку ми тепер повинні здолати, як долає його ЗСУ на полі бою. Але хто з країн сьогодні у світі перебуває все ж таки на перших місцях за зростанням чисельності населення і за рахунок чого? І чи може щось з цього скопіювати Україна, щоб реалізувати в себе? Є декілька факторів зростання чисельності населення. Якщо подивитись країни, які зростали за останні 25 років, вони поділяються на декілька груп. Це перша група країни з природнім зростанням населення, ну тобто там, де є високий коефіцієнт фертильності, висока народжуваність, це переважно азійські, африканські країни. Але, звісно, що тут певний фактор культурологічний, цивілізаційний, він накладає свій відбиток, тобто вони ще знаходяться на такому демографічному переході, коли ще висока рівень народжуваності, патріархальні сім'ї, і відповідно до цього і зростання чисельності населення. Є другий тип країн, які саме за рахунок створення стандартів життя і нових проєктів розвитку. Це, до речі, дуже цікавий приклад. Першу, другу сходинку в країн, де більше зросло чисельність населення за останні 25 років, це Об'єднані Арабські Емірати і Катар. Там, до речі, за 25 років чисельність населення подвоїлась і збільшилась вчетверо. Там за рахунок саме таких транснаціональних проєктів, як Дубай, там створення високих стандартів життя і так далі, тобто залучення
елітарної такої міграції. І є третій тип, це великі кластери, як Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, які поєднують і стимулювання внутрішньої народжуваності, тобто вони, як ви описували в Естонії, такі програми є в Німеччині, у Франції, стимулювання народжуваності, і по-друге, залучення кваліфікованих мігрантів саме. Тобто зараз, наприклад, в багатьох європейських країнах, в тій же Франції, там в інших європейських країнах є так звані проекти чи програми, які можна умовно назвати «Ми шукаємо таланти», людина, яка має певні, скажімо так, фахові здібності, якісь цікаві ідеї, інновації, яка є інноватором за свою природу, чи науковцем, чи взагалі там людиною, яка може просувати щось цікаве, вона може подати заявку і отримати право на проживання в цій країні, право на працю. І відповідно вони таким чином посилюють свій людський капітал. Є приклад Ізраїлю, який фактично формує вже 3 елементи. Це і високі стандарти життя, і залучення кваліфікованих фахівців, і стимулювання народжуваності, і репатріацію. От наш шлях, він має бути певною комбінацією цих факторів. Тому що, звісно, що ми зараз бідна країна, ми не можемо дозволити собі побудувати новий Дубай і залучати туди елітарну міграцію. Так само, якщо навіть і будемо фінансувати якісь проекти з залучення фахівців з інших країн, до нас поїдуть переважно люди низькокваліфіковані, висококваліфіковані навряд. Тому у нас має бути ставка зроблена на стимулювання внутрішньої народжуваності. Це мають бути спеціальні проекти щодо збільшення сімейного капіталу, який формується за рахунок держави, тобто виплати під час народження дитини, допомога батькам під час соціалізації дитини. Тому що один з факторів, який стримує народжуваність, це те, що молоді сім'ї не можуть соціалізуватися, і це виховання дітей гальмує їх особисту соціалізацію там матері чи батька. І тому тут держава має компенсувати витрати на вихователі, на там репетиторів, на нянечок і відповідно допомагати молодим батькам соціалізуватись, продовжувати свою професійну кар'єру. Держава має компенсувати витрати на, наприклад, там відпочинок дітей влітку чи взимку, на якихось дотацій на освіту і так далі. Тобто держава має бути постійно поруч з молодими сім'ями, допомагати їм. І молоді сім'ї мають відчувати цю постійну допомогу держави, яка там формує відповідний стимул. Ну і наріжним каменем, ще раз наголошую, для нас має стати репатріація. Тобто це має бути один з масштабних проєктів післявоєнного відновлення. Тому що багато хто думає, що післявоєнне відновлення – це відновлення матеріальної, фізичної інфраструктури. Так, матеріальну фізичну інфраструктуру треба буде відновити. Це електростанції, мережі подачі електроенергії, там заводи, порти і інше. Але треба відновлювати і так звану м'яку інфраструктуру, людський капітал. А це тільки можна робити за рахунок репатріації населення. І в даному випадку перед нашими політичними елітами буде стояти дуже суттєвий екзамен, який вони раніше дуже важко здавали. Цей екзамен – це формування довгострокових перспективних моделей розвитку і горизонту, скажімо так, позитивного горизонту майбутнього. От з цим у нас завжди були проблеми. Тому що у нас наші політики дуже рідко казали про те, що буде в Україні через 10, 15, 20 років. Випадковість прийняття рішень фактично відсутня. Коли та влада, яка приходить на заміну іншої, повністю скасовує все те, що робила попередня влада. А це має бути, незважаючи на політичні суперечності, має бути постійна випадковість рішень. Щоб протягом, наприклад, 3-4 політичних циклів, 15-20 років, була якась стала політика, яка не буде змінюватися карколомно там з заміною урядів чи президентів. У 2011 році я був в Шанхаї і зустрічався з одним з високопосадовців. Питання було бізнес, але ми з ним говорили, я йому кажу, скажіть, будь ласка, у вас там, як взагалі відбувається державне планування, все ще залишається, говорить, ми виписуємо план і кожні декілька років проводимо корекцію його. Але ми знаємо точно, що от у нас є на 30 років виписано, на 30 років
ми його реалізуємо в процесі, доповнюючи або відозмінюючи, але мета залишається, і ми до неї крокуємо і досягаємо. І оце найцікавіше, тому що, може, тому і вдається. Так, я розумію, тоталітарний строй, все, що завгодно можна казати, але є план, згідно якому вони крокують. До речі, приблизно схожу позицію я бачив і в Штатах в деяких сегментах, бачив таку ж саму історію у поляків і таку ж саму історію в Ізраїлі. Тому країни, яким вдалося, існують. І ніхто не може сказати, що нам це не вдасться. Ну, Південна Корея розвивається за 5-річним планом. Так. Пане Олексію, ну що ж, як там казали, свого не цурайся, чужого навчайся. І це гарний варіант. Вам хочу подякувати за те, що сьогодні були з нами, за те, що відповіли на ці запитання і допомогли людям розібратися, що ж відбувається і чи можемо ми впоратися без цієї, як ви назвали, грантової теми. Бо поки хтось хоче прикурити на цьому, країна може просто не витягнути. Дякую вам і до нових зустрічей. Дякую. Друзі, ви подивилися ефір. Ну, я завжди дякую, що підписались, поставили вподобайки, прокоментували, поширили. Це важливо, але надважливо підтримувати Збройні Сили України. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, України є майбутнє. Тож, єднаємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.